ЦНАП «Упоміч» у Центрі надання адміністративних послуг на лівому березі Дніпра провели екскурсію для школярів. Розуміти, що таке адмінпослуги, варто вже у шкільному віці, саме для того, щоб у дорослому житті користуватися ними без проблем. Я нагадаю, що за допомогою ЦНАПу громадяни можуть отримати допомогу по 52 пунктах, у числі яких оформлення паспортів і різноманітних довідок, реєстрування місця проживання, регулювання, розміщення реклами тощо. Центр надання адмінпослуг працює за принципом єдиного вікна та має веб-платформи для подання заяв і простеження результату. Ми організували по всій області, по всім ЦНАПам такий флешмоб, де працівники ЦНАПа ознайомлюють дітей, що це таке, для чого це потрібно. Для того, чтобы получить обратную реакцию, да, как это воспринимают дети. Мы провели экскурсию полностью, я им рассказала, каким образом предоставляется услуга, каким образом проходит человек от ресепшена до уже получения результата рассмотрения административной услуги. И на определенном примере им показали, как это все происходит. Они задавали вопросы, интересовались, очень живая была дискуссия, мне было очень приятно с ними общаться.